У новому сезоні культового проєкту країни. А ну здивуйте. Супер-матусі з історіями на мільйон. Тапки не коштують майже $800. Я гуглила. Як тікали від поліції. Нас посадили в тюрму. І мають нетрадиційні погляди. Я з моєю дівчиною. Я така, о. На побаченні з Карпачовим. Все питань мене, в принципі, нема. Тоді в мене до вас питання. Буде все на чистоту. Такого я точно не ожидала побачити. Супер-мема. З 26 серпня.